Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Публічний звіт Івана Легостаєва, керівника Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі. Сьогодні тема нашої прес-конференції. Пан Іван вже у нашій студії. Разом з ним його асистентка, головний спеціаліст сектору комунікації з громадськістю Валентина Крючкова. Я вітаю вас у нашому прес-центрі і надаю вам слово. Вітаю вас, дякую. Що хочу зазначити. У 2020 році це був перший рік, коли функціонувало наше управління, тобто Південно-Східне міжрегіональне управління Міністерства юстиції. Діяльність нашого управління розповсюджується на три області – Дніпропетровську, Запорізьку та Кіровоградську. Наше управління налічує 7 управлінь внутрі, 4 самостійних відділи та 3 сектору. В тому числі у Дніпропетровській області у нас 5 управлінь, 4 відділи самостійні та 3 сектори, у Запорізькій та Кіровоградській також по 5 відділів та 4 сектори. Це все входить до складу апарату нашого управління. Крім того, до структури Південно-Східного міжрегіонального управління входять 97 відділів Державної виконавчої служби. По областям в Дніпропетровській 46, в Запорозькій 28, у Кіровоградській 23. 85 районних у містах та міських міськрайонних відділів державної реєстрації актів цивільного стану. По Дніпропетровській області це 36, у Запорізькій 25, у Кіровоградській 24. 101 державна нотаріальна контора та 3 державних нотаріальних архівів. Найбільше у Дніпропетровській області 46 нотаріальних контор та 1 нотаріальний архів, до складу якого входять 2 філії. У Запорізькій області 31 нотаріальна контора, у Кіровоградській 24 нотаріальних контори та по одному нотаріальному архіву. Одним з вагомих напрямів нашої роботи є напрям, який стосується Державної виконавчої служби. В цьому році ми мали досить непогані показники. Так, працівниками Державної виконавчої служби нашого управління було закінчено майже 251 тисяча виконавчих проваджень. В Дніпропетровській області закінчено у зв'язку з фактичним виконанням понад 138 тисяч виконавчих проваджень. Це майже 32% від загальної кількості. В Запорізькій області майже 69 тисяч, це 30,5% від загальної кількості. І у Кіровоградській області закінчено понад 43 тисячі виконавчих проваджень. Всюди в нас є ріст фактичного виконання рішень судів та інших органів влади. Протягом 2020 року державними виконавцями на користь бюджету було стягнуто понад 345 мільйонів гривень. У Дніпропетровській області було стягнуто 215 мільйонів гривень. Це майже на 72 мільйони більше, ніж у минулому році. У Запорізькій області стягнуто понад 88 мільйонів гривень. Це майже на 11 мільйонів більше, ніж у 2019 році. У Кіровоградській області стягнуто 42 мільйони гривень. Завдяки відповідальним діям наших виконавців також було стягнуто 1 мільярд 647 мільйонів аліментних платежів. Тобто це один із базових напрямків роботи Державної виконавчої служби – забезпечення діточок своєчасними коштами, які повинні сплачувати батьки. І таким чином більше ніж 83 тисячі дітей були своєчасно забезпечені коштами відповідно до рішень судів. У Дніпропетровській області було стягнуто 970 мільйонів таких аліментних платежів, в Запорізькій – 476, у Кіровоградській – більше, ніж 201 мільйон гривень. Ліквідована заборгованість заробітної плати. Майже 14 тисяч працівників на суму близько 132 мільйона гривень. У Дніпропетровській області було стягнуто понад 86 мільйонів гривень на користь 10 тисяч 28 осіб. У Запорізькій області понад 9,7 мільйона гривень на користь 209 осіб. У Кіровоградській області понад 36 мільйонів гривень на користь 3 671 особи. Також було стягнуто майже 123 мільйони гривень виконавчого збору. Найбільше було стягнуто у Дніпропетровській області 72 мільйони, у Запорізькій 32, у Кіровоградській 18 мільйонів гривень. Для вирішення різних питань, в тому числі проблемних, які існують у
роботі Державної виконавчої служби постійно проводяться наради та робочі зустрічі з органами влади, з якими ми дуже добре співпрацюємо. Це і прокуратура, і пенсійний фонд, і органи митниці, і органи податків, Державної фіскальної служби, і інші органи, з якими ми завжди співпрацюємо для того, щоб найбільш якісно та повно реалізовувати рішення судів. Проводяться практичні семінари і різні координаційні дії. Окремо працюємо з банківським сектором. Так, була проведена круглий стіл з представниками банківських установ Дніпропетровського регіону, які є стягувачами за виконавчими провадженнями. І під час засідання було обговорено практику виконання рішень і обговорено питання, де можна покращити роботу виконавчої служби, яким чином можна забезпечити більш якісне виконання рішень судів. Один з напрямків, це який стосується в тому числі Державної виконавчої служби, це забезпечення прозорості та відкритості реалізації майна. Цим у Міністерстві юстиції займається профільне підприємство, державне підприємство СІТАМ, яке забезпечує саме прозорість та ефективність реалізації арештованого майна, яке передається туди органами Державної виконавчої служби. Протягом 2020 року нами було розміщено 4497 інформаційних повідомлень. По Дніпропетровській області це 3655 лотів з реалізації майна було виставлено і реалізовано рухомого майна на суму понад 8 мільйонів гривень та нерухомого майна на суму понад 22 мільйони гривень. З загальної кількості затриманих автотранспортних засобів за допомогою системи «Гарпун» 21 автотранспортний засоб був переданий також до ДП «СІТАМ» для подальшої реалізації, 9 з яких було реалізовано на суму майже 1,5 мільйона гривень. По іншим транспортним засобам зараз триває процедура реалізації. По Запорізькій області до СИТАМа було передано 474 лоти з реалізації рухомого майна та 248 з реалізації нерухомого майна. Майна було реалізовано на суму майже 6 мільйонів гривень рухомого та 29 мільйонів нерухомого. По Кіровоградській відповідно 364 лоти рухомого майна та 65 лотів нерухомого майна. Тому всього було реалізовано понад 4 мільйони гривень майна. Завжди хочу зазначити, що з метою налагодження комунікації між керівниками відділу Державної виконавчої служби та керівниками державних нотаріальних контор проводиться відповідні наради та робочі зустрічі, зокрема щодо видачі свідоцтв про придбання майна з прилюдних торгів. Тобто, коли особа отримує постає переможця, вона повинна отримати відповідне свідоцтво. І це повинен забезпечити будь-який нотаріус, але ми намагаємося, щоб наші нотаріуси і державні виконавці співпрацювали для того, щоб зменшити незручності у тих, хто перемог у торгах. Далі у нас є такий напрямок, як державна реєстрація. Там є багато таких піднапрямків. Головним з них є державна реєстрація, яка здійснюється у органах реєстрації актів цивільного стану. Протягом 2020 року максимально була проведена робота над дотриманням законодавства і покращення виконавської дисципліни та забезпечення поліпшення якості обслуговування громадян. Відповідно, є певні статистичні показники. Згідно даних показників, кількість послуг, які були надані нашими органами, зменшилася в трьох областях. Причиною тому були карантинні обмеження, в тому числі. І якщо говорити загалом, то в Дніпропетровській області було наступні надходження, які були надані відділами державної реєстрації акцій цивільного стану від додаткових платних послуг.
Так, ми отримали 9 мільйонів 765 тисяч, це на 3 мільйона 830 тисяч було менше, ніж у 2019 році. В Запорізькій області отримали 6 мільйонів, трохи більше, і майже 362 тисячі менше, ніж у 2019 році. В Кіровоградській області отримали 4 мільйони 462 тисячі, що на 1,5 мільйона менше, ніж у 2019 році. Тобто, якщо, як я вже зазначав, карантинні обмеження – в тому числі посприяли тому, що люди менше зверталися за деякими видами послуг. Але на допомогу нам прийшли електронні сервіси, які впроваджуються Міністерством юстиції. Завдяки їхній роботі ми більш якісно впровадили надання послуг та забезпечили безпеку життя та здоров'я як наших співробітників, так і всіх громадян, які зверталися для тої чи іншої процедури. Тому через мережу інтернет з використання веб-порталу, наприклад, звернення у сфері державної реєстрації акції цивільного стану, було забезпечено прийняття 7217 заяв. Тобто це різноманітні заяви, які відділом державної реєстрації акції цивільного стану були оброблені. Найбільше було прийнято заяв, це 3144 у Кіровоградській області. Також в минулому році продовжувалася активна реалізація електронного сервісу з проставлення апостилю. Для проставлення апостилю було прийнято 12 640 документів, з яких найбільше 7 619 документів у Дніпропетровській області, 3 917 документів у Запорізькій, 1104 документи у Кіровоградській області. Також нашими співробітниками видається свідоцтво безпосередньо у пологових будинках, що дуже зручно для батьків. У Дніпропетровській області було забезпечення 4455 таких свідоцтв безпосередньо у пологових будинках, у Запорізькій 2339, у Кіровоградській 1620. Всюди більше ніж третина громадян звертається і отримали свідоцтво про народження у пологових будинках. Крім того, всі територіальні відділи державної реєстрації актів цивільного стану надають громадянам послугу з прийняття документів про реєстрацію місця проживання новонародженої дитини. Минулого року це було 4574 заяви. По Дніпропетровській 1559, Запорізькій 1166, Кіровоградській 1849 заяв. А окремо хочу звернути увагу, що активно впроваджується сучасна послуга «Шлюб за добу». Це є проєктом Міністерства юстиції. У минулому році у приміщеннях підприємств-організаторів було зареєстровано 2304 шлюба, з яких 1336 у Дніпропетровській, з них 588 з громадянами іноземних держав, і отримано коштів 2 мільйони 381 тисяча гривень від реалізації цієї послуги. У Запорізькій області 596 шлюбів, з них 250 з громадянами іноземних держав, і отримано 1 мільйон 217 тисяч гривень. У Кіровоградській області 372 шлюби, і отримано 558 тисяч гривень коштів від реалізації цього проєкту. Також була проведена робота щодо підготовки книг актових записів для передачі на постійне зберігання до Державного архіву відповідних областей у зв'язку із закінченням строку зберігання в архівних відділах Державної реєстрації акт цивільного стану. У звітному періоді на постійному контролі знаходилося питання виконання вимог Закону України про державний реєстр виборців. Протягом року відділами області було здійснено 48 подань відомостей про виборців до органів ведення державного реєстру виборів, ну, за відповідними формами, до Центральної виборчої комісії. Тобто порушень виборчого законодавства встановлено не було. Працює у нас і колегія з розгляду скарг у сфері державної реєстрації. Цією колегією було підготовлено та висвітлено на офіційному сайті Південно-Східного міжрегіонального управління юстиції та у соціальних мережах публікацій, в яких висвітлено більше 40 тем різної направленості, які стосуються державної реєстрації нерухомості або бізнесу.
проведено 13 інформаційно-просвітницьких заходів у сфері державної реєстрації по трьом областям, де завжди обговорюються актуальні і проблемні питання, які стосуються реєстраторів і їх діяльності. Створена робоча група з узагальнення практики застосування законодавства у сфері державної реєстрації, яка активно розробляє інформаційно-методичні матеріали для державних реєстраторів та направляє для погодження до Міністерства юстиції. Крім того, працівниками відділу у відповідності до вимог Закону України про державну реєстрацію чи право на нерухоме майно та державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних підприємств та громадських формувань було розглянуто 138 скарг у сфері державної реєстрації нерухомості та бізнесу, з яких 45 задоволено, 56 відмовлено, 31 направлено за належністю до Міністерства юстиції, ще 6 було відкликано, 4 скарги ще перебуває на розгляді. За наслідком задоволення скарг колегією було проведено державну реєстрацію прав на об'єкт нерухомості за скаржником, внесено зміни до записів та інших операцій в державному реєстрі чи прав на нерухоме майно та єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємств і громадських формувань. Було виправлено помилки, які були допущені державними реєстраторами. За порушення порядку проведення державної реєстрації колегією за результатами розгляду 26 скарг було прийнято рішення тимчасово заблокувати доступ до реєстрів державним реєстраторам. Для розгляду на предмет дотримання вимог закону про державну реєстрацію чужих прав на нерухоме майно та їх обтяжень та порядку державної реєстрації прав на нерухоме майно та їх обтяжень відділом направлено 4 листа до Міністерства юстиції щодо рішень та дій державних реєстраторів, 1 лист до правоохоронних органів для перевірки зазначених у скарзі обставин та вжиття в межах компетенції відповідних заходів реагування. За звітний період загалом відділу було розглянуто більше ніж 400 звернень громадян та юридичних осіб, адвокатських запитів, запитів про надання публічної інформації. Працівниками відділу надавались консультації громадянам, які зверталися на телефон гарячу лінію з питань державної реєстрації. Окрім того, відділ здійснював взаємодії з органами місцевого самоврядування, було надані вичерпні консультації з питань оскарження рішень, дій або бездіяльності державних реєстраторів, які були з об'єктами державної реєстрації прав, і складено проекти відповідних скарг для подальшого направлення до Міністерства юстиції України. Щодо державної реєстрації громадських формувань та друкованих засобів масової інформації. Минулий рік був, як відомо, роком виборів, тому роботи було досить во всіх трьох областях, і за звітний період було опрацьовано 4208 заяв та документів з питань державної реєстрації громадських формувань, з яких 1217 заяв та документів прийнято через центри надання адміністративних послуг, 8 заяв та документів через онлайн-будинок юстиції. Проведено реєстрацію при реєстрацію 31 друкованого засобу масової інформації. Також було надано 3485 консультацій громадянам на особистому прийомі і в телефонному режимі, в тому числі з використанням соціальних мереж. Крім того, з метою підвищення правової бізнесу громадськості у сфері державної реєстрації громадських формувань та друкованих засобів масової інформації, здійснено 70 публікацій на офіційному сайті Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції та офіційній сторінці соціальної мережі Facebook. У 2020 році продовжена робота з центрами надання адміністративних послуг, як фронт-офісами у сфері державної реєстрації громадських формувань. Так, нашим управлінням проводиться співпраця з 97 фронт-офісами, з них 50 у Дніпропетровській області, 22 у Запорізькій, 25 у Кіровоградській. Здійснюється постійна комунікація з представниками центрів надання адміністративних послуг для того, щоб ми надавали методичну допомогу, проводимо семінари, онлайн-наради, розробляємо доступні і корисні інфографіки. З напрямку роботи щодо підвищення кваліфікації державних реєстраторів, з питань взаємодії з суб'єктами державної реєстрації та підвищення кваліфікації державних реєстраторів було прийняття участь у 39 заходах, в тому числі семінари, веб-конференції, робочі зустрічі, круглі столи. Під час проведення зазначених заходів охоплено 67 практичних питань у сфері державної реєстрації та залучено 851 державний реєстратор нерухомості та бізнесу по Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областям. Крім іншого, розроблено та розповсюджено 37 методичних рекомендацій та направлено 152 інформаційних листа суб'єктам державної реєстрації
та підготовлені інформаційні буклети. Протягом 2020 року проведено 1063 спеціальні перевірки наявності осіб, які претендують на заняття посад, пов'язаних із виконанням функцій держави або місцевого самоврядування корпоративних прав у встановлений термін. Діяльність пов'язана з нотаріатом. Нашим управлінням досить добре забезпечення координації діяльності нотаріальної спільноти. Ніколи не залишається поза увагою, оскільки ми вживаємо всіх заходів щодо надання нотаріусам методично-правової допомоги з метою, щоб вони надавали якісні послуги для населення. Як було зазначено, по Дніпропетровській області забезпечено діяльність 46 державних нотаріальних контор та одного державного нотаріального архіву. Зареєстрована діяльність 432 приватних нотаріусів в 35 нотаріальних округах. Всі нотаріальні округи забезпечені послугами приватних нотаріусів. В Запорізькій області функціонує 31 державна нотаріальна контора та обласний державний нотаріальний архів. Зареєстровано приватну нотаріальну діяльність 181 нотаріуса, які обслуговують населення по 22 нотаріальних округам. Слід зазначити, що нотаріальні округи, де відсутні особи, які здійснюють приватну нотаріальну діяльність, забезпечені нотаріальними послугами державних нотаріусів на постійній основі. Для нотаріального обслуговування Кіровоградської області населення та підприємств діють 24 державні нотаріальні контори та один державний нотаріальний архів. Створено 25 нотаріальних округів, в яких зареєстровано приватну нотаріальну діяльність 128 осіб. З метою належної організації роботи основного нотаріату та підвищення професійного рівня нотаріусів постійно здійснюється узагальнення діяльності, проводяться наради за участю нотаріусів областей. Щомісяця проводяться аналізи стану роботи із зверненнями громадян та стану дотримання нотаріусом у порядку ведення єдиного реєстру спеціальних бланків нотаріальних документів. Також здійснено 244 перевірки нотаріальної діяльності приватних та державних нотаріусів, дотримання ними порядку вчинення нотаріальних дій та виконання правил нотаріального діловодства та 40 перевірок суб'єктів первинного фінансового моніторингу. У Дніпропетровській області було проведено 141 перевірку та 21 перевірку суб'єктів первинного фінансового моніторингу відповідно. У Запорізькій 69, у Кіровоградській 43 та 10 перевірок. Державним нотаріальним конторам в областях було стягнуто державного мита майже на суму майже 12 мільйонів гривень. За надання додаткових платних послуг правового технічного характеру державного нотаріуса отримано трохи більше 70 мільйонів гривень. Такий напрямок, як банкрутство. Загалом загальна кількість арбітражних керуючих, які мають офіс на території Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, це 199 осіб, з яких 129 у Дніпропетровській області, 55 у Запорізькій, 15 у Кіровоградській. Протягом 2020 року було проведено 139 заходів контролю щодо діяльності арбітражних керуючих, з них 105 позапланових та 34 планових. За результатами проведених перевірок винесено 27 розпоряджень про усунення виявлених порушень та 89 приписів про недопущення у подальшій роботі арбітражного керуючого повторних порушень. За звітний період до Міністерства юстиції направлено 4 пропозиції щодо внесення до дисциплінарної комісії подання про притягнення арбітражного керуючого до дисциплінарної відповідальності. За результатами розгляду таких пропозицій дисциплінарною комісією прийнято рішення застосувати до одного арбітражного керуючого дисциплінарне стягнення у вигляді попередження, зобов'язано повторно провести позапланову перевірку одного арбітражного керуючого. Також одного арбітражного керуючого включено до плану перевірок діяльності на 4 квартал 2020 року. До єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушення провадження у справі про банкрутство, внесено інформацію у кількості майже 1570 правок. Протягом 2020 року спеціалістами відділу з питань банкрутства приймали участь і у аналізі фінансового стану, і у судових засіданнях, яких чимало, і у спільних нарадах з представниками і фіскальної служби, і господарських судів, і пенсійного фонду, і фонду соціального забезпечення. Приділялася увага щодо стягнення заробітної плати, виплати заробітної плати працівникам підприємств, які знаходяться у процедури банкрутства. Державна реєстрація нормативно-правових актів.
Протягом. Я прошу вибачення, вимушена вас зараз перебити, тому що, на жаль, час нашої прес-конференції добіг кінця за ефірним часом. Вдячна вам за звіт. Сьогодні у нас завітав керівник Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у Дніпрі Іван Легостаєв. Разом з нами була головна спеціалістка сектору комунікації з громадськістю Валентина Крючкова. Вдячні вам за прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.